Пані Марія, вітаємо вас. Добрый вечер, добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Пани Мария, ну что ж, мы хотели с вами начать нашу беседу со следующего информационного сообщения. Сегодня Верховная Ради Украины, вы и ваши коллеги, народные депутаты, обратились в международные институты с призывом осудить российскую аннексию Крыма и нарушение прав человека на полуострове. У нас есть цитата из этого постановления. Давайте вместе послушаем и начнем нашу беседу. Посилити політико-дипломатичний та санкційний тиск на державу-окупанта до повного припинення ним збройної агресії та відновлення суверенітету і територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаного державного кордону, продовжувати політику невизнання спроби анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Вы обратились к таким организациям, как Организация Объединенных Наций, Европейский парламент, Совет Европы, ОБСЕ, НАТО, ЧЕС, правительством, парламентом государств мира. Какую реакцию вы ждете? Ще раз добрий вечір. Дякую за запитання. Ну, як ви бачите, український парламент голосував цю постанову якраз в день важкий для України, в день сумний для України, коли ми відзначаємо річницю так званого референдуму по Криму. Ми вже, як очільниця, напевно, ПАРЄ, якщо ви дозволите, прокоментую цю новину і цю постанову, ми очікуємо, ну, скажімо так, ми очікуємо подальшу підтримку, але це, якщо можу переформатувати питання, це кроки до наших дій. Що ми повинні зробити в рамках Парламентської асамблеї Ради Європи? Що ми повинні зробити на інших міжнародних майданчиках, щоб знову змусити наших міжнародних партнерів, наших колег-парламентарів, міністрів закордонних справ різних країн світу, які досі нас підтримують, не відвертатися від питання Криму. Для цього була створена Кримська платформа, яку ми розгортаємо на різних майданчиках, наприклад, як і Парламентська асамблея, яка налічує 47 національних делегацій по всій Європі і не тільки, а також мати чітке завдання для нашого уряду і парламенту по такій міжнародній роботі. Одна людина це зробити не може. Тобто ми говоримо, що це спільні зусилля, спільна програма президента України, уряду і парламентарів, які є делегатами перелічених вами гульсум міжнародних організацій і майданчиків. Я маю таку інформацію, що списки і 4 пакети санкцій, які накладаються, наприклад, від Європейського Союзу, від наших партнерів, можуть бути також переглянуті не на користь України в сенсі індивідуальних санкцій. Це от буквально нещодавна інформація з зустрічі з нашими міжнародними партнерами. Що ми повинні робити? Ми однозначно повинні просувати майданчик Криму як півострова, який об'єднує нас, парламентарів, інших колег, наприклад, по Парламентській асамблеї Ради Європи, як магніт, який захищає фундаментальні засадничі основи Ради Європи – це захист права людини. Для цього ми зараз, скажімо так, відновили той інструмент, який є не новим, але дуже важливим. Це роботи з громадськими організаціями, які займаються правами людини на окупованих територіях. Ну, сьогодні ми конкретно говоримо про Крим. Їхні експертизи, які оновлюються кожного місяця. І, наприклад, ми розуміємо, що цього року ми очікуємо доповідь ісландської колеги з Парламентської асамблеї Ради Європи саме по Криму. Звідки вона може отримати інформацію, якщо, наприклад, Росія не допускає міжнародних спостерігачів за міжнародними правилами перетину саме на умовах української сторони? Звідки ця парламентарка зможе дістати інформацію, якщо не від нас? Тому, все, що ви перелічили, це в принципі такі формалізації нашої роботи на міжнародній арені. Але хочу сказати, що кожен парламентар, кожен, хто працює в Міністерстві закордонних справ, і також по відповідному напрямку в Офісі президента повинні зробити свою роботу для того, щоб ця декларація, ця постанова, вона була робочою. Я дуже дякую вам, Саїдар Мождабаєв, співведучий Гульсум Халілової. Марію, дуже дякую вам, вашим колегам, за те, що ви робите. Це насправді важливо, нагадувати голосно про Крим. Але ж в мене є таке одне протиріччя, яке
хочу з'ясувати там в співбесіді з вами. Ви один із адресатів цього звернення – це Європарламент. Я правильно почув? Адресати цього звернення, ви маєте на увазі цієї постанови? Постанови, ну, вибачте, так. Так, ви теж наші колеги в Європарламенті, в парламентській асамблеї, Ну, да. ОБСЄ, НАТО, ПАРЄ, ну, абсолютно всі організації, з якими ми співпрацюємо, так. Ну, Європарламент – це парламент Європейського Союзу, це інституція Союзу, до якого ми прямуємо просто за Конституцією. Те, що записано в Конституції, так, абсолютно. І ось ми просимо, щоб на нас звертали увагу, щоб нас всіляко підтримували тощо. І це абсолютно чітко, правильно. Я просто щиро вам кажу за це дякую. І вашим колегам. Дуже дякую. Тешекюрла, Райдер. Так, Ого, так. Да. Справа в тому, що якраз я зараз включаюся якраз зустрічі з нашими міжнародними партнерами, які представлені в Україні, які постійно підтримують нас. І хочу сказати, що для того, щоб ми не створювали такої, знаєте, думки про те, що Україна постійно про щось просить, постійно кудись звертається, ми повинні виконувати наше домашнє завдання. Воно полягає не тільки в розтлумаченні ситуації в Криму, в окупованому Донбасі, але й у внутрішніх реформах нашої держави. Для того, щоб відвоювати розуми тих людей, які, на жаль, зараз не з нами, але вірю всім серцем, що вони колись будуть з нами, і ці території в тому числі разом з громадянами, яким вони належать. Нам треба робити домашню роботу, а це ті відомі реформи, які повинні нарешті закінчитися. Вірю в те, що всі парламентарі працюють над цим незалежно від партійної приналежності. І це якраз ми бачимо дуже часто по таким важливим законопроектам на табло, коли вони голосуються 300 голосами плюс, як було і сьогодні з цією постановою. Ні, це дуже круто, правда, різні фракції, але ж я просто хотів конкретно запитати, я не знаю, чи ви бачили, чи ні, ну, напевно, бачили статтю, ну, багато є реформ складних, довготривалих, а є прості речі, на які просто наші партнери, ну, саме Європейський парламент, от буквально днями нам вказує, так, це 60 стаття постанови про угоду ЄС з Україною, яку я зараз просто процитую, не всю. Там багато є зауважень таких, ну, непозитивних на наш бік, на бік нашої держави. Але ж конкретно, що стосується телеканалу АТР, як звертаються до України, до нашої влади, в тому числі до вас, європейські парламентарі, до яких ви зараз звертаєтеся, в тому числі. Європарламент, я цитую, наполягає на тому, щоб українська влада вирішувала проблеми єдиного кримськотатарського телеканалу АТР і запропонувала стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупований Росією Крим. Тут крапка, кома, але ж я просто, ну, це що нас стосується, нашої проблеми. Але ж я доповідаю вам, як голові делегації в ПАРЄ, що за ті дні, що пройшли, жодна людина з української влади не поцікавилася, скільки ще днів може працювати телеканал з такими боргами. Не за нашою виною вони створилися колись. Ось, і чому, ну, тобто, сучасна ситуація з каналом АТР, вона геть не співпадає з тим, про що турбуються і на чому наполягають наші європейські партнери. Тобто це ані стабільності, ані механізму немає. Тобто може бути, я так думаю, що законодавці європейські, вони мають на увазі деякий чіткий законодавчий самий механізм підтримки каналу АТР, він вказаний прямо ATR, так? І щоб не було там подвійних трактувань, щоб міністр не міг гроші там з одного там коду перекодувати самотужки на інший, щоб законодавці... Я зрозуміла запитання, якщо дозволите, в мене просто є ще 20 секунд перед тим, як бігти на наступну зустріч. Гульцум є абсолютною, скажімо так, свідком того, що я коментувала це на минулому тижні на вашому поважному каналі, який дуже нам допомагає в сенсі освітлення питань Криму в нашій міжнародній діяльності. І мною вже подане звернення на відповідне міністерство з тлумаченням, з проханням
розтлумачити, яким чином бюджетне кодування відбулося таким способом, що у нас зараз за фактом треба подавати на певні конкурси для отримання фінансування. Тобто буду рада поділитися офіційною відповіддю для вашого каналу, як я і обіцяла, свою обіцянку виконую. Для мене це теж інформаційно є важливим питанням, тому що ви з нами працюєте в одній медійній площині. Ну, народні депутати точно не можуть, ну, хтось навіть, ну, певно, є, але не можуть бути власниками каналу. У нас немає таких потуг. І для того ваша робота для нас дуже важлива. Ми знаємо про цей пункт аналізу, це взагалі аналіз нашої імплементації угоди про асоціацію, де говориться про доступ до медіа і про свободу медіа. Тому мною були вчинені кроки в рамках моєї компетенції як народного депутата. Я буду рада поділитися з вами цією офіційною відповіддю. А наскільки треба чекати відповіді? За законом це 10 робочих днів, але впевнена, що оскільки ми використовуємо онлайн-систем СЕДО, це не витрачається 2 дні на поштову доставку, тому мінус 4 дні. Впевнена, що протягом тижня ми отримаємо відповідь. Ну,